Собі, друзі, ми показали, як Мустанг 2011 рухається в Чорусі. Так, тепер ознайомимося ми з двигуном і його функціями. Ось я відкрив капот. Відкрив я капот, так, ознайомимося. Це двигатель Булат, все, Булат. Лошадиний бензин, ось ми бачимо карбюратор. Ось ми бачимо карбюратор. Так, далі. Ось у нас є з другої сторони. Ось, ідіть сюди, пане. Пане мій. Ну. Оце в нас стартер. Оце в нас редуктор. Сам двигун. Він прикріпиться до будови трактора чотирма болтами. Ось два. Ось ще два. Можна сказати. Ось ще два, ось є у нас кришка поршня, це в нас є глушитель, це бак, як я говорив. Ну все побудують цього двигуна. Далі підемо по трансмісії. Ось розкажемо про трансмісію. Ось нас ми бачимо резину. Резина у нас стоїть на 14 від Жигуля. На 14 ви не бачите дійсно від Жигуля, тому що тут стоять копаки. Копак, пластмасовий. Так, йдемо і далі. Ось у вас ідентичний скат у тому. Ось теж скат на 14 літній. Скат на 14. 175 на 65. Далі йдемо. І підходимо далі до задньої покришки. Задня покришка у нас ГАЗ-52. Болотяна. ГАЗ-52. Болотяна. Ще раз можу повторюсь. І ще можу сказати. На 22. Ширина 35. Сантиметрів, це я брешу, міліметрів теж брешу. Переходимо до основної частини трансмісії. Ось ми вам показуємо, ось у нас є, ось він, мост, УАЗа, раз, далі, ось диски, другий диск, є, оце мост УАЗа стоїть. Ось кардан, ось коробка передач, в якої 1, 2, 3, 4, передачі. П'ята не вчається, задня туди включається. Так, далі. Ну все, тут знизу все коробка. Щоб ви знали, тут кабанчик такий кладеться, щоб гідравліку робити. Ось він є. Все. Так. Ось на трансмісії закінчив. Переходимо до обладнання. Ось нас, як бачимо, руль від BMW, краденого з автопарку BMW. Далі переходимо. Ось нас запчасть, де від москвича. Класного москвича з червоненького. Далі що хочу сказати, що ми бачимо. Ми ось бачимо сам ричаг, теж від газона відрізаний, можна так сказати. Ось у нас є маса від трактора, тахометр від трактора, амперметр.
ключ зажигання, яким я заводив ось її підсос. Включається, виключається. Хоп, масу виключили. Ось на фари. На фари, які освіщають путь, дальній путь. Передні фари, задні фари. Сигнал. Ось я вас ознайомив з цим дивовижним транспортом Mustang 2011. До нових зустрічей, з вами був Олег Постовець. Змушений вас залишити, тому що їду здавати своєму мастеру на права. До нових зустрічей!